громадяни Росії ставляться до України гірше, аніж українці до країни-агресора. Такі дані опублікували соціологи двох держав. Зокрема, добре про нашу країну висловлюються 42% росіян, натомість 47% ставляться негативно. У нас цей показник 39%. Соціологи зауважують, у перші місяці президентства Володимира Зеленського рівень позитивного ставлення росіян до українців дещо зріс. Натомість нині знову почав падати. 40% росіян за візи між Україною та Росією.